30 квітня у сесійній залі Прилуцької міської ради відбулось позачергове засідання виконавчого комітету. Згідно порядку денного розглядалося питання щодо розташування групи пересувних тимчасових споруд у парковій зоні, що у центральній частині міста. Бажання облаштувати містечко для дитячих розваг у центрі Прилук вкотре виявив підприємець Олександр Умен. Минулі роки чоловік вже розташовував розважальні конструкції, проте значно менші та в іншому місці. Наразі ж у планах ще більш масштабні споруди для активного відпочинку дітвори. Ми тут облаштуємо дорожку, теж вимощуємо пліткою, щоб був доступ. Тут були більші конструкції. Якщо ми від Олега Кошового дивимося, ми всі будівлі закриємо красивими новими атракціонами, батутом, лабіринтом. І воно з сторони парка. Будівлі, вообще, ці всі розгрузки, погрузки, вони ніяким боком, навіть не видно його під деревами. Дерева ніякі не вирубаються, вони наоборот працюють на нас, будуть там комфортно дітям, ціле літо проводити з батьками час. При обговоренні місця та способу облаштування грального майданчика члени виконавчого комітету зауважили, що підприємець має подбати про безпеку відвідувачів та обов'язково обгородити містечко для розваг парканом. Разом із тим, забезпечити чистоту та порядок довкола місця відпочинку, на що ініціатор встановлення конструкції відповів. Я вже 10 років цим займаюся і займаємося ми по другим містам. Зайшли ми в парк, ми навели там порядок. Літочка, гурночки, лавочки за нами, уборочки за нами. І місцеві влади, реально нами довольні, нам є чим хвалитися. У містечку розваг також пообіцяли як для зручності відвідувачів, так і для збереження естетичного вигляду парку розмістити штучне покриття. Обговоривши усі деталі, виконавчий комітет Прилуцької міської ради дозволив облаштування центру для дитячих розваг у парковій зоні, що у центральній частині міста. Отож, зовсім скоро у Прилуках з'явиться додаткове місце для відпочинку малечі.